Роман Вона родом із Маріуполя отримав головну премію на книжковому ярмарку Лейпцигу. Авторка – німецька письменниця з українським корінням Наташа Воден. Книга оповідає про її батьків, які були остарбайтерами в роки Другої світової. Їх вивезли на примусові роботи з рідного Маріуполя до Німеччини у 43-му році. Сама Наташа народилася вже в Німеччині, жила у таборі для переміщених осіб, а після смерті матері виховувалася у католицькому дитячому будинку для дівчат.